Тюленівська катастрофа. Бійка замовив облраді та 66 країн майже за десятиліття. Те, чим жила Україна і Хмельниччина останні 7 днів, і це підсумки тижня на телеканалі «Ексклюзив». Поділля цього тижня добряче струсунуло. В сусідній Вінницькій області злетіли в повітря ангари, де зберігалися снаряди до реактивних установок «Град», «Смерч» та «Ураган». Вибухи на артилерійських складах величезного масштабу трапляються в Україні не вперше. Такі події відбувалися і у довоєнні роки. Однією із наймасштабніших катастроф стала пожежа на Дніпропетровщині 2004 року. Тоді у селі Новобогданівка протягом майже 2 тижнів не вдавалося локалізувати пожежу. Не обійшлося без людських жертв. Далі 2008-го було містечко Лозова Харківської області, а 2010-го вибухова хвиля докотилася і до Хмельниччини. На складах авіаційних боєприпасів, що у Грузевиці, за кілька кілометрів від обласного центру здетонував снаряд. Ящики з боєприпасами почали вибухати. На щастя, масштабної катастрофи вдалося уникнути. Проте нині військові експерти говорять не лише про диверсійну діяльність противника, але й про недоліки в охороні стратегічних об'єктів. Тетяна Очеретнюк продовжить тему. 27 вересня Вінниччина горить. Один з найбільших складів військових боєприпасів в Україні. У владних кабінетах вкотре заговорили про диверсію. Розслідування причин катастрофи на початковій стадії, та вже зрозуміло, державі нанесені колосальні фінансові збитки. Військові експерти сходяться в одному – охорона стратегічних складів була недостатньою. І це проблема не лише Калинівки. На Хмельниччині є 2 великих об'єкти, де зберігаються боєприпаси. Одна з військових частин всього за кілька кілометрів від обласного центру у селі Грузевиця. Туди 2010 року вже мчали пожежні машини. Детонація одного зі снарядів призвела до вибухів ящиків з боєприпасами. У Грузевиці зберігаються авіаційні бомби, які мали б бути утилізовані ще до початку поточного року. Авіаційна бомба, вона сама по собі, це вона завжди потужна зброя. І досить серйозно потрібно відноситися до зберігання і запобігання будь-яких надзвичайних подій, які можуть відбутися на цьому складі зберігання. Поблизу військової частини встигли роздати землі під індивідуальне будівництво. Найближчі ділянки знаходяться всього за 30 метрів від складів та, схоже, ліквідовувати армійські ангари. Ніхто не збирається, тож якщо трапиться біда, місто потрапляє в зону ураження. До 1000 метрів радіус зони суцільного ураження проходить за межами міста Хмельницького. До 3000 метрів радіус зони розльоту осколків, зона можливого ураження уламками авіаційних бомб та вибуховою хвилею проходить по околиці станції Гречани, залізниці міста Хмельницького. Житлові та нежитлові споруди в зону ураження не потрапляє. І до 5000 метрів зона можливого розльоту уламків, зона можливого розльоту накерованих ракет з маломовірним вибухом бойових частин проходить по вулиці залізнична, вокзальна, по провулку П'яскорського. Військові кажуть, основною проблемою армійських об'єктів, подібних до Калинівки, є неякісна охорона стратегічних точок та брак кваліфікованого персоналу. Якщо там вони оснащені тільки зушками, зенітними установками, то вони в день можуть там, наприклад, щось бачити, щось збити. А якщо це буде ніч, то охоронці сліпі, вони не бачать. Тим паче на склади не для військових не йде штатна одиниця як тепловізора. У нас немає ні камер спостереження, ні датчиків, ні глушилок, радіохвиль. У нас нічого цього немає. В управлінні цивільного захисту міста зазначають, проводять освітню роботу у навчальних закладах щодо того, як правильно діяти на випадок надзвичайної ситуації. Дорослі ж повинні займатися самоосвітою. Головне – знати, не можна бігти на вулицю. А перед тим, як спуститися в укриття, прихопити документи, питну воду та ліхтарик. Тільки почули вибухи, негайно, якщо є підвальне приміщення, підвал, спуститися в підвал. Якщо немає підвального приміщення, на першому поверсі, сховатися ні в якому разі, не біля вікна стояти, тому що осколки можуть летіти. Перечекати,
ці вибухи. Після того включити засоби масової інформації, буде надана відповідна інформація, буде гудіти сирени і буде дати інформація. Після вибуху у Калинівці поїхали на поміч колегам хмельницькі рятувальники, однак не втрачають пильності вдома, постійно у стані підвищеної бойової готовності. Мобілізовані всі сили засоб для того, щоб перевірити організацію взаємодії всіх служб на випадок виникнення таких подібних ситуацій на Хмельниччині. Слідство розглядає кілька причин вибухів на Вінниччині. Це і службова халатність, пожежа через природні обставини. Однак однією з основних версій є диверсійна робота ворога зі Сходу. Це вибивання ресурсів йде. Військового нашого ресурсу, військового, то що чим менше нас ресурсів, тим у нас слабший наш потенціал стає. Як тільки стало відомо про евакуацію мешканців населених пунктів, які знаходяться у зоні ураження, одразу ж мобілізувалися хмельницькі волонтери. Кажуть, люди відгукнулися та почали збирати найнеобхідніше для тих, хто змушений був серед ночі тікати зі своїх домівок. Ще з ночі є звернення волонтерів з Хмельника і інших регіонів Вінниччини. Вінниччини, де вивозять людей, вивозять дітей, постійно кожну годину вивозять знову і знову людей. Тобто продукт, одяг, чай, кава, ліки першої необхідності. Вибухи на артилерійських складах величезного масштабу трапляються в Україні не вперше. Такі події відбувалися і до війни. Однією з наймасштабніших катастроф стала пожежа на Дніпропетровщині 2004 року. Тоді у селі Новобогданівка протягом майже двох тижнів не вдавалося локалізувати пожежу. Не обійшлося без людських жертв. Далі 2008-го було містечко Лозова Харківської області, а 2010-го вибухова хвиля докотилася і до Хмельниччини. Вже за часів збройного протистояння на Донбасі горіли армійські склади у Сватовому, що на Луганщині. У березні 2017-го злетіла в повітря Балаклія Харківської області. Тетяна Очеретнюк, Олександр Галянт, Антон Чапалда. Підсумки тижня. А у п'ятницю вже на Хмельниччині впав військовий літак. Інформацію офіційно підтвердили у Міністерстві оборони. Трагедія сталася у півдні під час польоту поблизу села Берегелі Красилівського району. Відомо, що літак Л-39 з двома пілотами на борту здійснював плановий політ. Внаслідок аварії вони загинули. Для з'ясування усіх обставин події на місце виїхала комісія командування повітряних сил Збройних сил України. Я приїхав, там люди стояли і запитався, що за трагедія була тут із самолітом. То вони сказали, що самоліт пару разів крутився навколо своєї осі, і якраз тут були, і вони здійснювали похоронну процесію, і каже, що він впав десь кілометр від них. Це село Баглайки, так? Да, Баглайка, от там біля кафе вони були. В селі в Западинцях тільки вийшли з дому, то чули, що от, ну, прилетів, над нами прилетів самоліт. Ну, я ж вам кажу, знаєте, як виносили покойника, то було не прилетів, ну, прилетів, вони кожен день тут літають в нас. Боже, загалі, ви на вас хто? Ну, то, бачите, Бог милував, ну, кажуть, що така біда зробилася. Літак Л-39, учбово-бойовий літак. Це не є транспортний літак, це є учбово-бойовий літак, який не передбачений для перевезення вантажів. Виконувалися учбово-навчальний політ, учбово-бойовий політ, все, що наразі можу сказати. Загиблі є? Екіпаж загинув, так. Зараз двоє людей. Зараз якраз проводиться місце події з метою виявлення і фіксації тілесних ушкоджень на тілах вказаних льотчиків. На даний час я можу пояснити лише те, що зареєстровано кримінальне провадження військової прокуратури Хмельницького гарнізону за статтею 416 Кримінального кодексу України «Порушення правил експлуатації літальних транспортних засобів та порушення правил польотів, що спричинило катастрофу та інші тяжкі наслідки». Зараз проводиться огляд місця події слідчо-оперативною групою за участі відповідних експертів і спеціалістів. Тому просив би вас не заважати проведенню слідчої дії, оскільки територія проведення слідчої дії досить значна. З метою уникнення втрати речових доказів, тобто деталей літаків, які можуть стати подальшими речовими доказами, я просив просто не заважати, дати нам можливість відпрацювати, після чого ми встановимо всі більш-менш обставини і дамо офіційний коментар. Ледь
навіть не побилися за мову. Цього тижня у Хмельницькому відбулося засідання 15-ї сесії обласної ради. Загалом на розгляд депутатам було винесено близько сотні питань, половина з них – запити обранців. Але вже перший виступ із трибуни переріс у справжнє протистояння. Керівник Хмельницької атомної вирішив відзвітувати російською. Та не вдалося. На заваді став антигерой російського телебачення Віктор Бурлик. Обласний депутат так хотів завадити Миколі Панащенку, що ледь не зламав мікрофон у сесійній залі. А далі понеслося. Максим Посполіта бачив і мовний скандал, і інші питання сесії на власні очі. Спочатку все за звичкою – реєстрація, визначення сесії повноважною та виконання гімну. А далі розпочалося. Аби проінформувати обранців про енергетичний стан Хмельницької АЕС, до трибуни запросили генерального директора підприємства Миколу Панащенка. Але промова енергетика була недовгою. Я хотів би представити вашому вниманню вопрос, связанный с продлением срока эксплуатации первого энергоблока. Виступ головного атомника російською мовою не сподобався депутатам від «Свободи». Цей виступ є принциповий, оскільки мене як українця принижує виступ в обласній раді мовою окупанта. І позиція фракції, позиція партії, в обласній раді ніхто не буде виступати російською мовою. Не провокуйте нас. Аби доповідь можна було продовжити далі, депутати навіть проголосували за дозвіл розмовляти російською. Погодити донесення інформації про продовження терміну експлуатації енергоблоку Хмельницької атомної електростанції російською мовою. Прошу проголосувати. Але ні більшість голосів «за», ані виступи на підтримку цього окремих депутатів принципів свободи не похитнули. Дійшло навіть до штовханини. Після чого генеральний директор АЕС покинув сесійну залу, а депутати почали працювати спокійніше. Іншим питанням, яке також палко обговорювали, стало визнання добровольців учасниками бойових дій. Зі слів самих добровольців, їх в області небагато. Більшість добровольців війшли у склад Збройних сил України, Нацгвардії та Міністерства внутрішніх справ. Але залишилась невеличка кількість добровольців, які через травми, поранення, особисті переконання чи обставини не змогли вступити у Збройні сили, Нацгвардію чи Міністерство внутрішніх справ. Така кількість на Хмельницькій області залишилась невелика, небагато. Зразу кажу, це буде десь чоловік 30. Зрештою, обласна рада проголосувала за спрямування звернення до президента, Кабміну та Верховної Ради, в якому попросили внести зміни до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Без цих змін пільг надати буде неможливо. Юридично обласний бюджет цього питання не вирішить. Ми можемо сьогодні хлопцям запевнити, що ми прийняли програму, вони вийдуть звідси, знаючи, що програма прийнята, а вона буде недієва. Юридично її не можна виконати. 64-м питанням в порядку денному стало внесення змін до обласного бюджету. За 9 місяців роботи вдалося перевиконати головний фіндокумент краю та додатково отримати певну суму коштів. Коли напружено працює область, то є перевиконання. Тому в нас є за 8 місяців 66,7 мільйона перевиконання. Безумовно, що це досить мало для того, щоб вирішити всі основні питання комунальних закладів, які фінансуються з обласного бюджету. Тому ми ще збільшили суму за рахунок очікуваного виконання до кінця року. Більша частина цих коштів піде на погашення заборгованості перед працівниками комунальних установ. Переважно це заклади професійно-технічної освіти. Перш за все це профтехосвіта, тому що там був дефіцит більше 36 мільйонів гривень. За цей час попрацювали з профтехосвітою, збільшились надходження, десь зменшилась кількість учнів, які набрали на навчання з 1 вересня. І
Таким чином ми більше 21 мільйона направляємо на заробітну плату на освіту. Те саме у нас стосується і по охороні здоров'я, були певні питання, майже 8 мільйонів гривень направляється. Незначні питання по соціальному, основах соціального страху і по установах молоді і спорту. Також за ці кошти в обласній та дитячій лікарнях з'явиться нове обладнання та транспорт. 8 дихальних апаратів для реанімації, тому що в тому стані, який знаходяться сьогодні, то вони не задовольняють потреби і не працюють, і вже технічно, скажімо, несправні. По обласній дитячій лікарні, враховуючи те, що до цього часу проєктна кошторисна документація проходить коригування, і є загроза те, що виділені 10 мільйонів гривень на будівництво до кінця року будуть не освоєні, тому 1 100 000 залишаємо на коригування проєктна кошторисну документацію, решту коштів направляємо для цієї ж обласної дитячої лікарні, але для вирішення поточних питань. А Хмельницький обласний онкологічний диспансер відтепер матиме нового очільника. Ним став головний лікар першої поліклініки В'ячеслав Мороз. Також кадрові зміни торкнулися і крісла керманича Хмельницького аеропорту. Литовищем тепер керуватиме Валерій Сорока. А от віддати голоси за призначення Віктора Скрипника на посаду директора Центру організаційно-господарського забезпечення закладів освіти депутати навіть з декількох спроб не змогли. Я бачу, що перший раз ми мали тільки там 23 голоси. Напевне, мали 30. Я все-таки хочу наголосити, що питання важливе. Це великий, важливий, проблемний комунальний заклад. З вашого дозволу поставлю ще раз питання на повернення до голосування. Максим Посполіт, Олександр Галянт, підсумки тижня, телеканал «Ексклюзив». Два дні суцільного свята. Минулими вихідними Хмельницький відзначив 586-й день народження. Традиційно почалися святкування не з розваг, а із закупівель. Від 8-ї ранку вулиця Прибузька перетворилася на імпровизований ринок. Хмельницький ярмаркував, щоправда, за космічними цінами. А тоді дійство перенеслося на Проскурівську. Спершу містяни могли насолодитися виставками дитячо-художніх робіт та різноманітними інсталяціями. Розважали присутніх показовими виступами молодих спортсменів. О 15-й 00 на пішохідній вулиці відомі письменники Василь Шкляр та брати Капранові влаштували автограф-сесії. Тоді ж з головної сцени вітали громадяни, які зробили вагомий внесок у розвиток міста. Нагороду отримав і міський голова. А вже ввечері сцену зайняли онука, Леся Нікітюк і Моторола. Уважно слідкували за перебігом святкування підсумки тижня. Самісінького ранку у суботу на Прибузькій яблуку ніде було впасти. Це не трафік, а традиційний ярмарок, котрий час від часу перетворює проїжджу частину вулиці на імпровізований ринок. Причому не лише продуктовий, тут можна придбати все, чого душа забажає. І навіть відвідати міні-зоокуток. Підприємець із Кам'янця-Подільського тішив хмельничан незвичними домашніми тваринами. Їх, до речі, із кліток можна було переселити собі додому. Правда, ой як не задешево. Чого вартують одні качки? Маленькі тижневі 100 гривень і доросла особа 1800-500, як і так. Зважаючи на вартість птиці, на неї в основному дивилися. Те ж саме стосувалося і деяких продуктів харчування. Городяни ціни на цьогорічній ярмарці відкрито називали космічними. Це не сумасшедше. Є такі товари, які дешевле на базарі купити. Чималим попитом у хмельничан користувалися і товари маловідомих хмельницьких виробників. Кажуть, заради них такі ярмарки, незважаючи ні на що, таки варто проводити. Хмельницький міський голова, котрий разом із усіма завітав на Прибузьку, не приховує. Сьогодні відкрив для себе чимало місцевих брендів. Каже, ними пишається і сподівається, їх буде ще більше. Я теж от прийшовши буквально там 50 метрів, побачив, наприклад, хмельницьких виробників аджики, да, про яких навіть і не знав. То люди, молоді люди організували своє виробництво, виробляють аджику, виробляють приправу в Хмельницькому, реалізовують, платять податки. То насправді в Хмельницькому все добре, а буде ще краще. А після ярмарку хмельничани почали святкувати у центрі міста. Так, у першій половині дня містяни могли насолодитися виставками дитячих художніх робіт та інсталяціями. На початку стометрівки розмістили інсталяцію «Живописний куб», а музей історії міста представив фотографії, які відображали його розвиток. Відтак можна було побачити Хмельницький з висоти пташиного польоту, починаючи із 1800 року. Ось план Проскурова багатьох років, починаючи ще десь від 1800 року і до нашого часу, як з гори пташиного польоту виглядало наше місто. Ну і, звичайно, невеличкий куточок, історичний такий із фото будівель міста Проскурова.
Впродовж дня у центрі міста можна було купити вишиванку, картину, глечик та інше на будь-який смак. А біля самого кінотеатру Шевченка поставили величезний стенд «Я люблю Хмельницький», де кожен міг залишити своє побажання для міста та його мешканців. Учні художніх шкіл створювали вуличний колаж, котрий сягнув аж 5 метрів. Прийшла з класом помалювати, тут так класно. Ми малюємо сім'ю козацьку, козака, дівчину, дітей, наш Хмельницький, прапори, все таке. Я особисто малюю козака. З нагоди відзначення 586-ї річниці до міста завітав представник парламентської ради Асамблеї Європи. Він вручив почесний прапор Ради Європи місцевій владі. На думку європейських гостей, місто рухається в напрямі євроінтеграції та економічного розвитку. Дякую і з визнанням я вручаю цей прапор Європейської ради. Традиційно зі сцени отримали нагороди бізнесмени, волонтери, видатні діячі та митці, бо зробили вагомий внесок у розвиток міста. Також цього року звання почесного громадянина Хмельницького отримало 4 хмельничан, 2 – посмертно. Велика честь для нас це. Я дуже дякую всім містянам і керівництву, що вони так відзначили мого сина. Дякую вам. Усі задумані локації працювали згідно з графіком. Кожен присутній мав можливість знайти собі розвагу до смаку. Щасливий від того, що усі локації працюють згідно графіків. Щасливий від того, що люди висловлюють свою подяку. І ми бачимо зараз відбувається саундчек онуки, і вже бачимо, який наплив, яка цікавість до вечірнього концерту. Я собі можу уявити, що буде робитися ввечері, коли це буде вже власне безпосередньо виступ. Василь Шкляр, брати Капранові, Марія Чумарна. Своїми автограф-сесіями завершили літературний фестиваль у Хмельницькому «Слово єднає». Василь Шкляр у місто приїхав уперше, та Проскурів для нього має особливе значення. Навіть з цієї вулиці бачу Старокостянтинів, Шепетівку, Петлюрівців, Сосюру, який ходив. Отут, уявляєте, Володимир Сосюра, ще юний, молодий, який написав третю роту, отут він ходив. Отут ходив Симон Петлюра, отаман Семисенко. Для мене оці люди і їхній дух – це головне. Брати Капранові у місті над Бугом не вперше. Навесні презентували свій роман «Забудь річку», і от на День міста привезли нову книгу про Майдан. Хмельницький став 4-тим містом, яке побачило публіцистичну роботу братів. Майдан «Таємні фели» – це наше журналістське розслідування подій на Майдані, бо на Майдані нібито були всі, а що там насправді відбувалося, ми не знаємо, бо там відбувалося і на сцені, і за сценою, і в штабі, і на Банковій, і в Хмельницькому, і в Харкові, і в Одесі, і в Криму. І ми знайшли особливо цінних свідків, які розповіли про кожну ділянку, де був Майдан, правду. А поруч із літературним фестивалем хмельничани почали готуватися до вечірньої концертної програми. Ще завидка майданчик перед кінотеатром Шевченка заповнив люд. Так зустрічали Моторолу, онуку та Лесю Нікітюк. Вона, до речі, хмельничанка, тож вести концерт до Дня міста погодилася охоче. Страшно, я можу так сказати, виступати на сцені в своєму місті, тому що прийдуть мої сусіди, мої родичі, мої батьки, всі ті, з ким я вчилася в школі, всі ті, з ким я займалася спортом ДЮСШ номер 3, я надіюсь, я сподіваюся, що прийдуть. От, прийдуть ті люди, в яких я тарилася шмотками на базарі на протязі цих всіх років. Онуку на святкування Дня міста у Хмельницький запросили не випадково. Гурт знайшов себе у симбіозному звучанні електроніки та української фолк-музики. Тож гасло святкування «Знай наших» підтримує як ніхто інший. Це формула, напевно, винайдена мною разом з Євгеном Філатовим. Допомагає також команда музикантів. Абсолютно всі хлопці, дівчата в моїй групі, ну, професійні, висококваліфіковані музиканти, і їм подобається ця музика. Народну пісню в сучасній обробці називає вульгарним мавпуванням. Тож до такого воліє не опускатися. Саме тому гурт відомий далеко за межами України. Втім, одна річ – виступати перед залом, котрий заплатив кошти за концерт, а зовсім інша – часто перед випадковими людьми, як на дні міста Хмельницького. Інколи абсолютно не готова до такої музики публіка, ну і це тим складніший для нас іспит, що треба скласти, щоб завоювати цю любов. Сприймати і віддавати, то це може бути дійсно така терапевтична подія на кшталт катарсису. І справді отримати максимум задоволення вдалося, мабуть, усім хмельничанам. Оксана Чушкіна, Оксана Медведєва, Наталка Бахамент, Роман Судаков, Антон Чапалда. Підсумки тижня, телеканал «Ексклюзив».
66 країн за десятиліття. Богдан Місюренко та Анна Думанська – знані хмельницькі мандрівники. Подружжя з 2007 року подорожує світом. Азія, Америка, Європа – усюди, де знають англійську, пара почуває себе комфортно. Кажуть, у будь-який куточок світу можна потрапити і без грошей. Як їм це вдається, Богдан і Анна розповіли підсумкам тижня у Всесвітній день туризму. З якого року стартували ваші подорожі? Напевне, таке серйозні подорожі з 2011 року. 6 років. За 6 років по десяток країн доводиться подолати кожного року, так? Це виходить, що місяця ви маєте фактично перебувати в якійсь іншій країні. Як зараз ви взагалі опинилися в Хмельницькому, Аню? Чому ви зараз в Хмельницькому? Так, за 6 років ми відвідали 66 країн. Було таке, що за один місяць ми відвідували і 10 країн, якщо це, наприклад, Європа, і ми так швидко подорожували, нам хотілося активності. А бувало таке, що ми засідали в якійсь країні на рік і жили там, працювали для того, щоб накопичити гроші на майбутні подорожі. В якій країні? Де ви засідали на рік? В Китаї, наприклад. Ми жили 1,5 року у Китаї, там працювали, відпочивали, насолоджувалися Китаєм, як наскільки це можливо було. Китаєм можна насолоджуватися? А як же? Можна. Все залежить від вас самих. Так. Ви робили телефони якісь? Чи ви займалися в Китаї? Чи взуття? Ми викладали англійську мову там. У нас було 2 таких моменти, коли ми були в Китаї. Перший раз, коли ми подорожували Азію 1 рік і 2 місяці. І тоді ми в Китаї багато відвідали різних провінцій. Скільки всього разом? 21 провінцію. І побачили багато всього цікавого, зрозуміли трошки Китай. І після цього якраз вирішили повернутися туди, щоб попрацювати вчителями англійської мови. Ви кажете про те, що зрозуміли якусь країну, так? От наскільки це важко, і якщо перебуваєте там, от, ну, не те, щоб проїздом, а ну, там 4 дні, взагалі встигаєте зрозуміти? Ну, це неможливо. Є? Навіть за 4 дні можна і зрозуміти по одному. За 4 роки, по-іншому, за 40 років це вже буде зовсім іншим, але до кінця це неможливо. Я досі Україну не можу зрозуміти, наприклад. Тут ніхто не може зрозуміти, а дуже близько від Китаю, власне, є країна закрита для усіх. Чи доводилося вам якось, чи було взагалі бажання потрапити туди, в Північну Корею, наприклад, подивитися? До речі, ми жили в місті, яка була столицею провінції, що межувала з Північною Кореєю. Від нас до Північної Кореї було 300 кілометрів. Це по китайським дорогам 3 години на машині, і звідти здійснювалися екскурсійні тури. І в нас було бажання туди поїхати, але не було на це часу. Але після того, як один наш знайомий з Гонконгу якраз повернувся з Північної Кореї з екскурсії, він нам розповів багато всього цікавого, що там відбувалося, про те, що особливо там ти нічого не побачиш, особливо те, що тобі не хочуть показати, то ми вирішили не пробувати, тому що це не так цікаво. Північна Корея – це не цікаво, то що натомість цікаво? Що, от, куди так хотілося і що виправдало свої очікування? Нам цікава природа, нас цікавить побут місцевих людей, їхні традиції, звички і просте живе спілкування з місцевими. Оце. І в цьому плані нас зацікавила Індонезія, наприклад, тому що кожна її провінція – це як окрема держава зі своїми племенами, зі своїми звичками, архітектурою, культурою, навіть мовою. Китай, до речі, він дуже різний насправді. Також Грузія нас приваблює, одна з таких найбільших і найлегкодоступніших до України країн. Де були востаннє? Звідки повернулися? Ну так, влітку ми повернулися з подорожі США і Канади. Ми там провели 4 місяці, подорожували автостопом. І дуже незвичайні такі вони цікаві. Багато людей зустріли, завали знайомства, побачили природу цю таку чудову в Штатах. Зрозуміли, що ми не можемо там вдосконалювати свою англійську мову, тому що там стільки мігрантів, які часто говорять гірше, ніж ми. Серйозно? На англійській мові. Так, насправді. От ви об'їздили дуже багато, а повертаєтеся до Хмельницького, бо тут є де жити? Чи повертаєтеся в Україну, бо це сюди душа лежить? Чи вже знайшли собі якесь місце, де би хотілося б залишитися? Відчуття домівки, мабуть. Те, що тут є рідні, в першу чергу. Через друзі. Людей? Так. І ми тут народилися. Ми тут почуваємо себе як вдома, тому що в іншій країні дуже важко прижитися. От ми жили в Китаї, ми там не змогли завести багато друзів, не почували себе як вдома. І навіть та сама культура, їжа, вона інша. І трохи важко звикнути. Рідної мови, коли ти там невербально можеш спілкуватися з людьми, коли
ти вже знаєш за мімікою, про що там думає людина, і це відчуття самовираженості, яке є тут, його не буде більше ніде. Це, в першу чергу, це через мову, через менталітет і те, що ми самі звідси. У вас також, і ви коли лекції проводите, ви розповідаєте не тільки про те, як там класно, або як там не класно, а ви розповідаєте про те, як там можна без грошей, так? Без якихось великих грошей. Так. Рухатися, не сидіти вдома, а гуляти в тих кедах по Парижу, так? Навіть якщо. А як це робити? Як просто почати? От сижу я отут, встаю, і куди я йду далі? Все, по-перше, залежить від бажання. Якщо воно настільки велике, що справді щось хочеться робити, то сидіти ви не будете. Якщо бажання достатньо, то це бажання само підніме вас зі стільчика, і ви почнете збиратися в подорож, навіть не знаючи, як це робити, а от тільки на одному ентузіазмі. Ну, а якщо коротко про витрати, то в більшості вони йдуть на транспорт, потім друге – це на нічліг, і третє – на визначені місця. Мабуть, ще на їжу, так, четверте. І транспорт дуже легко використовувати, безкоштовний, це якраз автостоп. Потім їжу можна купувати в супермаркетах і самим готувати вдома у людей, в яких ви будете жити. Житло, є такий сайт освітньої гостинності, Couchsurfing, є інші, де можна безкоштовно знайти нічліг. І визначні місця можна зекономити як? Просто шукати дні, коли вхід безкоштовний. Такі є, наприклад, кожен музей обов'язковий, навіть дорогущий Лувр там, чи інші супердорогі там, місця, вони мають безкоштовні дні або години відвідування. Про це просто треба не полінуватися, пошукати в інтернеті. Куди поїдете наступний? Куди ваша буде наступна подорож? Вже запланували ви собі? Так, ми дуже любимо Єгипет, там були минулого року і нас захопив снорклінг, дайвінг, і ми хочемо також продовжити цим займатися. Той самий Кіпр нас цікавить, ми там ще не були, але вже знаємо трошки інформацію про нього, хочеться його відвідати. А на таке більш далі майбутнє – це і Іран, і Індія. У першу неділю жовтня вся Україна відзначає День учителя. Вітали освітян і у Хмельницькому. В народі їх називають і другими батьками, і наставниками. Кожен з них унікальний і універсальний. За свою сумлінну працю в святковий день їм дарують квіти і вручають подяки. Нині в місті налічується 34 школи та 38 дитячих садочків. Для вчителя ж найбільше визнання – досягнення учня. Від його компетентності і професіоналізму залежить бажання дитини пізнавати різноманітні науки. У місті та області існують проблеми із кадрами. Вони пов'язані із низькою оплатою праці, та все може змінитися, якщо освітня реформа запрацює. Мінімалка для педагога складатиме понад 6 тисяч гривень. Оксана Медведєва далі. Разом із щастям і журбою зеленим листом шелестить, у небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї. Моя Україна, він горить, тож мови рідної своєї не відсораймось ні на мить. Так віршами про Україну учні привітали свою вчительку. Для Юлії Ященко вже понад 30 років робочий день починається з дзвоника. По 5 уроків на день, а після того – група продовженого дня. І в сніг, і в дощ вона завжди усміхнена і готова до роботи з дітьми. Каже, любов до своєї професії її привила перша вчителька. Цю професію люблю. Люблю дітей, люблю вчити, люблю передавати свої знання, намагаюся співпрацювати з дітьми, любити їх, поважати їхню думку, цінувати те, що вони зробили. І намагаюся бути їхнім співбесідником, цікавим. За 33 роки професійного стажу бачила чимало змін в освіті. Каже, для сучасної дитини потрібен і сучасний педагог. Має бути компетентний підхід до дітей. По-друге, ми маємо бути не маємо вчити, а маємо вчити вчитися. Діти мають освоїти сучасні технології і, відповідно, вчитель має бути на тому рівні. І я вважаю, що ми маємо бути просто
партнерами. Наталя Сімон вже 17 років працює музичним керівником у дитячому садочку. Поважне звання вчитель несе з гордістю. Сьогодні за свою працю отримала подяку. Каже, для неї це дуже важливо і приємно. Свою роботу любить, саме в ній знайшла своє покликання. А дитячу посмішку вважає головною подякою за виконану роботу. Робота у нас дуже цікава, дуже творча. Саме головне, що ми добиваємось і що ми прагнемо, це те, щоб кожна дитина йшла з посмішкою до нас у зал і з посмішкою поверталась з залу. Тому що, мені здається, діти – це наше майбутнє, це найкраще, що може бути в нашому житті. І взагалі у дітях я бачу все своє життя і всю свою роботу. Випадковості не випадкові. У роботі головне відчути себе у цій професії, каже директор Хмельницької гімназії номер 2 Віктор Байдич. Він за понад 30 років професійного стажу про свій обраний шлях не жалкує. Так буває, що ставши випадково вчителем, ти щасливий на все життя, тому що я проникся духом, відчув цю професію, відчув, що вчитель – це моє, і я вдячний і братові, і долі, що я вже більше 30 років маю честь, маю таку можливість з дітьми працювати. Без сумніву, бути вчителем непросто. Постійно доводиться стикатися з труднощами, шукати новітні підходи до навчання. Натхненням для них стає вдячність учнів. Вчительська праця, звичайно, важка, але я гадаю, що ми все ж таки працюємо в першу чергу для майбутнього України, для наших дітей. Всім нам гарних учнів і вдячних учнів. Привітати кращих прийшов міський голова. Вже другий рік поспіль, окрім теплих слів, працівники освіти заохочують фінансово за сумлінну працю. Звичайно, що я вам бажаю творчого натхнення. На жаль, професія педагога, вона завжди супроводжується тим, що втома, вигорання – це, напевно, скажімо так, невід'ємні речі для кожного педагога. Тому я бажаю вам, аби ви ніколи не вигорали професійно, аби вас ніколи не наповнювало втома, аби ви завжди були енергійні, з бажанням працювати, творити, робити, виховувати, навчати, знову ж таки отримувати від того насамперед моральну і матеріальну насолоду. Також подяки і грошові винагороди отримали вчителі і вихователі Хмельницького від народного депутата України Сергія Лабазюка і його благодійного фонду «Ми поруч». І дозвольте мені від імені народного депутата України Сергія Петровича Лабазюка привітати вас з професійним святом, побажати вам здоров'я, вашої неуємної звитяги і бажання до роботи, якою ви займаєтеся, робити її гарно, якісно, в добробуті, в родині злагоді і в затишку в нашій країні. Зі святом вас! Вчитель напряму впливає на подальший вибір професії дитини. І сьогодні всі згадують ім'я тих, хто дав поштовх для подальшого розвитку у житті. Завдячують їхньому терпінню та захоплюються професійністю. Я хочу подякувати сьогодні своєму вчителю історії, який, власне, був справді першим вчителем історії, який привив мені любов до цього предмету. І цю любов я несу з собою крізь все своє життя. Ратич Борис Ярославович, я сподіваюся, він сьогодні є в залі. Оксана Медведєва, Олександр Галянт. Підсумки тижня. Телеканал «Ексклюзив». На цьому ж підсумки тижня прощаються з вами. До зустрічі рівно за тиждень на нашому телеканалі.